Вже затягнув. Сам дати шосту дирочку, нормально. Чекай. Благословенного Отца і Сина, і Святого Духа, і сумчесна Христа, і смерть Ісуса Христа. Це ваш кришечок? Ні. Не запалили хасну свічку. І Святого Духа, амінь. Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос воскрес. Бо всі сіяєте, що вдінетеся інколи у свої красиві одежі, і у другі дні до сіяння Пасхи дає особливий блиск. Воно горить в ваших серцях і у ваших очах. І тому просимо Господа Божого до нас Богу і надалі милостивий, щоб Пасха Воскресіння, якому сьогодні працюємо з великою радістю, перебувала у нас і у наших родинах кожний день. Слава,